Володимир Гаврилюк 9 років хворіє на хронічну ниркову недостатність. Чоловік каже, з них 8 займається покращенням умов для таких хворих, як він. З 2011 року це була активна діяльність. І коли я зрозумів, що область на таке не піде, то я хоча б намагався це зробити для міста, щоб було показати, в чому різниця. Коли люди будуть отримувати фактичний користь і фактичний ефект від цього всього, то може змінитися і в області, може тоді побачать наші адміністрації про те, що можна надати за менші гроші якісніший діаліз. Відділення розраховано на 55 пацієнтів, розповідає голова громадської ради при міському управлінні охорони здоров'я Олександр Яницеловський. За його словами, відділення забезпечить потреби хворих містян, які проходитимуть лікування. Буде помилкою вважати, що це панацея, що це вирішить всі проблеми. Не вирішить. Перспектива таких хворих – це все-таки пересадка нирки. І ми йдемо до того, що все у Хмельницькому буде проводитися операції пересадки нирок. 10 апаратів для гемодіалізу встановили у відділенні, розповідає Ярослав Шатковський. Каже, робили все за власний рахунок. В сусідній кімнаті знаходиться система водопідготовки для роботи зазначеного обладнання, а в іншому приміщенні знаходиться апарат «Граномікс», який дозволяє безпосередньо перед процедурою готувати відповідний розчин для роботи апарату для очищення крові пацієнтів. Зазначена машина дозволяє робити як гемодіаліз, так і гемодіофільтрацію на одному комплекті витратних матеріалів. У відділенні також встановили 10 багатосекційних ліжок з матрацами, що підлягають вологій дезінфекції. Один апарат «Граномікс» для приготування відповідних розчинів з сухого концентрату, що дозволить економити як медичний персонал, сили медичного персоналу, кількість, так і складські приміщення. Олександр Янциловський додає, громадська рада зайнялась питанням самостійного відділення гемодіалізу у лютому 2017 року. На той час у приміщенні Хмельницької міської лікарні проводився ремонт. Але питання принципово стояло так. Чи буде це відділення знаходиться в складі відділення гемодіалізу обласної лікарні, чи воно буде самостійним відділенням? Це питання було принциповим тому, що піднімалося воно громадською організацією «Спільнота людей з вадами нирок». Тобто саме пацієнти хотіли, саме пацієнти вимагали, і не тільки вимагали, а обґрунтовано вимагали про те, що було створено нове відділення, самостійне відділення з іншою фірмою, котра постачає все необхідне для проведення гемодіалізу. Дату офіційного відкриття самостійного відділення гемодіалізу повідомлять у понеділок, додає Олександр Янциловський. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.